студії Мар'яна Басалига, вітаю. Четверо людей, серед них однорічна дитина, потрапили до лікарні з отруєнням. Сталося це вчора у місті Долина. Про це повідомили в управлінні з питань цивільного захисту облдержадміністрації. Стан потерпілих середньої важкості. Причину та обставини отруєння наразі встановлюють. Зустріч із представниками уряду Опольського воєводства, що у Республіці Польща, відбудеться сьогодні в обласній раді. Зокрема, спільне засідання постійної комісії обласної ради з питань європейської інтеграції, міжнародного співробітництва, інвестицій та туризму і розвитку туризму і комісії співпраці за кордоном та промоції регіону Сеймику Опольського воєводства. Перебуватимуть поляки на Прикарпатті 3 дні. У 2021 році ми готуємося до відзначення 20-річчя нашої співпраці. Візит, який планується сьогодні, завтра, післязавтра, він буде обумовлений в першу чергу тим, що необхідно обговорити найбільш важливі аспекти співпраці на цей та наступні роки, що зумовлено в першу чергу тим, що не ще так давно в Опольському воєводстві, зрештою і в Польщі загалом, відбулися місцеві вибори, сформовано новий склад їхнього їхнього сеймику, відповідно, новий склад комісії. Для нас надзвичайно важливо налагодити діалог і продовжити ті позитивні моменти по співробітництву, які сьогодні вже є, зокрема в галузі освіти, медицини, культурних проєктів та розвитку туризму. Для нас надзвичайно важливо зараз у зв'язку з погодніми умовами, ми самі розуміємо, співпраці по напрямку надзвичайних ситуацій, і завтра будуть присутні представники нашого ДСНС, але я думаю, що будуть обговорені практичні кроки. Посли Польщі та Ізраїлю Бартош Ціхоцький і Джоел Ліон написали лист до міського голови Руслана Марцінківа. У ньому вони висловили протест проти відкриття пам'ятника Роману Шухевичу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомило посольство Польщі. Відповідь на відкритий лист послів Руслан Марцінків опублікував вчора на своїй сторінці у Фейсбук. Кожна країна має свою історію та своїх героїв. Ми шануємо своїх та пам'ятаємо те, що вони зробили для нашої країни. Але ми також поважаємо й інші країни та шануємо нашу дружбу. У нас різне минуле, часом болюче. Минуле не повинно впливати на теперішнє чи тим більше псувати майбутнє, йдеться у повідомленні. Нагадаю, пам'ятник Герою України Роману Шухевичу відкрили 23 травня в Івано-Франківську біля гімназії номер 2. Роман Шухевич був українським політичним і державним діячем, головнокомандувачем Української повстанської армії. Програму розвитку молодіжних інновацій «Перезапуск місцевої демократії» презентували вчора в Івано-Франківську. Захід провели у промприладі за участі молоді та представників громадських організацій. Там була моя колега Каріна Борисевич. Віра Крайло працює педагогом у ліцеї номер 13. Розповідає, що цьогоріч їхній навчальний заклад отримав фінансування від бюджету участі. У цьому проєкті також планують подати свою ідею. У нас працює багато молодих педагогів в 13-му ліцеї. Є багато молодих ідей, які б хотіли втілити в реальність. Послухаємо, побачимо, що можливо з цього зробити. Ми зосереджені на облаштуванні майданчику на свіжому повітрі, щоб діткам було цікаво відвідувати такі уроки, це набагато цікавіше на природі, ми це знаємо, і ми би хотіли спочатку це втілити в реальність. Програму розвитку молодіжних інновацій проводять уже вдруге. Цьогоріч у рамках конкурсу приймаються IT та креативні проекти для сприяння доброчесності та інклюзивності у регіонах України. Координаторка програми Надія Бабинська каже, що ідеї конкурсантів повинні вирішувати актуальні проблеми у суспільстві. У нас два методи підтримуються, тобто це IT-рішення, тобто це якесь використання веб-сервісу, чат-боту, штучного інтелекту, що собі люди придумають, а також креативні рішення, тобто це якісь мистецькі можуть бути акції, це щось нестандартне, щось, можливо, таке шалене, але те, що приверне увагу молодих людей до питань доброчесності та інклюзивності, що залучатиме їх до процесів. І наш конкурс «Від молоді для молоді». Ми сподіваємося, що молоді люди Івано-Франківської області зацікавляться цим конкурсом. Усього буде четверо переможців у 4 номінаціях. За словами Надії Бабинської, усі вони на реалізацію своїх проєктів отримують 200 тисяч гривень. Подати ідеї можна до 1 серпня на офіційному сайті програми. Каріна Борисевич, Роман Булелик, UA Карпати. Це всі новини на цю годину. В студії для вас працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. Залишайтеся з нами.